в Олеську перший раз. Ми ж хотіли здивитися, але нікому не виходило. Тому лише дуже малі, тобто школа, ще щось, навчання, музичні школи. Так не здивалися. Пішов довгий час, ми перестали спілкуватися, потім знову зустрілися. Записали, почали переписуватися і так далі. Все пішло, закрутилося. Взяти собі за мужа Андрія, що його тут перед собою бачиш. Так. Чи не прирікала іншого мужа? Ні. Прошу братися правими руками за її. І заходимо до храму. Лежаємо. Я Андрій. Беру тебе Анастасію за любов. Беру тебе Анастасію за жінку. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність і чесність по дружбі. І вірність і чесність по дружбі. І що не залишу тебе до смерті. Не залишу тебе до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. В Тройці святі єдині. В Тройці святі єдині. І всі святі. І всі святі. Вінчається слуга Божий Андрій з рабою Божою Анастасією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я Анастасія. Беру тебе, Андрій, ти чоловіком. І обіцяю тобі любов. Вірність, чесність і послуг. Вірність і чесність в послуг подружній. І що не залишу тебе до смерті. І що не залишу тебе до смерті. Так мені, Боже, допоможи. Троці святі єдині. Вінчається слуга Божа Анастасія зі слугою Божим Андрієм в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи і Боже наш, славою і честю вінчання. Господи і Боже наш, славою і честю вінчання. Господи і Боже наш, славою і честю вінчання.
що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, владою мені його даною, з'єдную вас у святе подружжя. І його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаю сьогодні батьків нареченого і нареченої, що з волі Божої привели сьогодні, щоб ваші діти поєднали серця, а ви отримали ще одного сина, а ви отримали ще одну доньку. І любили її, допомагали, підтримували і всякими матеріальними благами винагороджували. Бо ця щойно народжена дитина щойно ступає свій перший крок у цьому нелегкому, трудному, земному матеріальному житті. І дуже цього потребує. Потребує підтримки, а найголовніше – потребує молитви. Щоб ті молитви завжди лунали з ваших уст. Вони сьогодні вже вислухали і увінчалися успіхом. Успіхом, бо ви привели з Божої ласки виростили, щоб ці два серденька сьогодні поєдналися. Тож нехай Господь сьогодні кріпить, здоровить, щасливить вас, щоб ви ще довго і довго могли підтримувати ту сім'ю, дочекатися внуків, правнуків і радіти з цього, що відбувається в тій новоствореній родині. Under the surface, you don't know what you'll find until it's your time. No second chances, but all we can do is try. I made up my mind. I can't see you, but I hear your call. Baby, hold on now. We're going home. If we make it or we don't, we won't be alone. When I see your light shine, I know I'm home. If you're waiting all your life, you won't ever go. When I see your light shine, дорогі наші діти, вітаємо вас з вашим святом, ну, прекрасним вашим святом, щоб у вас все було добре, щоб ви вважали, тому ви любили, кохали. Все, багато. Я люблю, що ви любили. Мені найширіші вітання, побажання, вже багато полунало, багато слів сказано, але саме головне, любіть кроку, поважайте, завжди живіть у злагоді, розумію, повазі, і все вас буде саме-саме найкраще. А решта ми що зможемо, поможемо, припильнуємо, підкажемо, і все-все вас ставиться саме найкраще. See your light shine, I know I'm home. If you're waiting all your life, you won't ever go. When I see your light shine,